організували цей бізнес четверо чоловіків-ромів. Один серед них був навіть досвідченим хіміком. Він і займався виготовленням отрути. Оперативники вилучили обладнання з їхньої нарколабораторії. По даним фактам відкрито ряд уголовних производств по статтям 307 і 317 Уголовного кодексу України. Є санкція статті, предусматривають лишення свободи на срок до 12 років лишення свободи з конфіскацією імущества.